Тревога охватывает, начинаются крики. Это самый страшный страх ребенка, тот страх, что меня оставят, меня забудут. Поэтому много раз говорить: я за тобой приду, когда вы погуляете, когда вы покушаете, я буду здесь, как штык. И я очень сержусь на мам, которые не выполняют этих обязательств, потому что они просто не понимают, какой реальный вред наносит психологическому благополучию ребенка. Що ж, будемо сподіватися, що наша розмова стане корисною для телеглядачів наших. Дякуємо вам, що завітали і за такі слушні поради. Я ж нагадаю, що з дитячим психологом Оленою Науменко ми говорили про те, як привчити дитину до дитячого садочка, а також як зробити так, аби вона туди ходила із задоволенням. Ми вже подолали наш ефірний екватор, утім далі на вас чекає не менш захоплива та актуальна інформація. Ну, а саме в найближчі 30 хвилин ви дізнаєтеся про таке. Відтак, наша Катерина Соляр розповість про те, як ремонтують та реставрують Андріївську церкву. На якому етапі роботи наразі, про це підемо під час прямого включення. А ось з екологом Андрієм Хрудьбою поговоримо про те, які екологічні виклики наразі стоять перед Україною та Києвом. Зокрема, чи відчуваємо ми ще й досі відголосок Чорнобильської катастрофи, а також екологічна культура, на якому рівні вона в українців. Не перемикайте улюблений телеканал, буде цікаво. Дякуємо, що не перемикаєте і залишайтеся з нами. Ми переконані, що ви зробили правильний вибір, адже свій день починаєте у компанії найбадьорішого ранку України. Заради вас уся наша команда готова невтомно працювати, аби саме ви повсякчас були в курсі усього, що відбувається у світі. Від резонансних подій світового масштабу до кумедних відео з мережі, котрі за короткий проміжок часу встигли стати справжніми хітами. І не забуваємо ми про новини зі світу друзів наших менших. Звісно, у кожного з дитинства є улюблені іграшки, з якими важко розлучитися, коли дорослішаєш. Так, африканський лев Ламбард виріс дуже ласкавим і грайливим великим котиком, який не може заснути без своєї улюбленої ковдри. Він уперше потрапив у центр допомоги диким тваринам у 2004 році. Тоді йому було лише кілька місяців. Одна сім'я із Західного Техасу таємно викупила левеня у браконьєрів. Але господарі швидко усвідомили, що утримувати в будинку лева набагато складніше, ніж звичайну кішку, і віддали його в центр. Ламберт дуже швидко пристосувався. Здавалося, що левеня щасливе, але волонтери відчули, щось звірові не вистачає. Директор центру Вікі Кіхей якось припустив, що левеня росло в домашніх умовах і часто спало на ліжку. Тому Вікі купила Ламберту ковдру. І тепер кожну ніч протягом 2 років лев спить тільки з нею. Ну, а потім прокидається у гарному настрої, тож беріть приклад із цього лева, дивіться «Ранок по-київськи», а ми будемо рухатися далі. Ну, а наш ефір продовжимо добіркою свіжої та актуальної інформації. Отже, київські рятувальники проведуть рейд парковими зонами столиці. Про це повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України в місті Києві. Завтра вогнеборці вийдуть у парки та сквери, щоб нагадати перехожим правила безпечного відпочинку на природі. У такий спосіб хочуть закликати киян бути обачними та попередити про пожежонебезпечний період, який розпочнеться з настанням тепла. Рятувальники також запрошують охочих приєднатися до рейду та перевірити знання киян разом. Про новини столичні говоримо й далі. Відтак, близько 100 нових карет швидкої медичної допомоги придбають для Києва цього року. Про це повідомив начальник служби експлуатації транспорту комунальної організації «Київмедспецтранс» Володимир Кушнір. За його словами, виділених 220 мільйонів гривень вистачить, щоб придбати нові автівки швидкої, запчастини, провести ремонт старих карет та підтримати справність існуючого медтранспорту. Керівник служби також зазначив, що купувати будуть автомобілі марки Peugeot Boxer та Ford Transit. Застарілі швидкі, за його словами, частково утилізують, інші передадуть у зону АТО. Київ приєднався до європейського проєкту немоторизованого транспорту «Flow». Про це повідомила радниця Київського міського голови з питань розвитку велоінфраструктури Ксенія Семенова. Мета проєкту – популяризувати велорух та зменшити кількість заторів на міських вулицях. У проєкті беруть участь 6 міст-лідерів – це Будапешт, Дублін, Гдиня, Лісабон, Мюнхен, Софія, а також 25 міст, які будуть переймати цей досвід, серед них і Київ. Міста-учасники проєкту в
вчитимуться оцінювати вплив пішохідного руху та велотранспорту на рівень заторів та застосовувати методи транспортного моделювання. У цій країні взагалі немає річок, озер або будь-яких інших джерел питної води. Її храми старші за єгипетські піраміди та Стоунхендж. А ще це одне з найулюбленіших кінематографістами місць. Зокрема, саме там знімали легендарну стрічку «Гладіатор». Неповторна Мальта. Цікавою особливістю життя мальтійців є одруження. Якщо двоє людей вирішили створити шлюб, то цей союз укладається навічно, і розлучитися у вас вже не вийде. Ну, це далеко не всі цікаві факти про Мальту. Більше про цей чудовий острів будемо говорити просто зараз, адже у нас на прямому зв'язку із цього острова, із Мальти, Марина Лапа. Доброго ранку, Марина! Доброе утро! Доброго раночку! Ми знову раді вас вітати. Власне, розповідайте ось з ранок. Так, це завжди сніданок, це завжди пробудження. Чим традиційно снідають на Мальті? Ось яке основне у них меню? Доброе утро. Киев, на Мальте сейчас плюс 18, плюс 20, очень тепло, солнышко, свежий морской бриз, приятно окутывающий. На Мальте завтракают мальтийцы, как правило, сладкими булочками, тостами, с чем-нибудь сладеньким и кофе. Это классический средиземноморский завтрак. Кушают мальтийцы, ну, поскольку мы знаем, что Мальта – это архипелаг, он расположен посреди моря, здесь огромнейшее количество вкуснейших морепродуктов. Они восхитительно и божественно готовят кальмары, осьминоги. Можно поесть огромнейшее количество рыбы, которая просто фантастическая. Она готовится на пару, готовится в любом виде. Самое вкусное – это на гриле, честно говоря. То есть я за несколько дней пребывания здесь поела такое количество рыбы, которое я, наверное, не ела за год в Киеве. Классическое мальтийское блюдо, которое рекомендуют попробовать, это мальтийский кролик. Он еще, как бы, это блюдо классическое для рыцарей мальтийского ордена, потому что, ну, здесь, кроме, мы знаем, что лесов немного, местность, рек нету, никаких пресной воды нету, но рыцари Мальтийского ордена привезли сюда, классически они ели кролика, которого вымачивали в вине. Кролика я не ела, говорят, что очень вкусный. Я наслаждаюсь морепродуктами. Ну, сподіваємося, що ви ще й кролика встигнете спробувати. Дивіться, Мальту називають одним із світових туристичних центрів, тому що дійсно дуже багато туристів щороку приїжджають відпочивати саме на цей острів. І там існує величезна кількість різних пам'яток і легенди з ними пов'язаних. Що можете розповісти з цього приводу, де ви вже встигли побувати, куди плануєте і взагалі що цікавого можете нам розповісти? Ви знаєте, Мальта такий остров, він маленький. Очень, все расположено очень компактно. Каждый город находится рядышком друг от друга. Для того, чтобы ездить на Мальте, ну, самый удобный вид транспорта – это взять машину в аренду. Но надо учитывать тот факт, что здесь левостороннее движение. И нужно быть очень осторожным на клумбах, на дорогах, потому что вам кажется, что, знаете, как, что все едут против движения. То есть нужно с этим, в этом быть осторожным. Это самый главный момент для туристов. Увидеть здесь море легенд, здесь есть грот Калипсо, которая держала, как держала Одиссея, когда он путешествовал 7 лет здесь. Это, конечно, такое место, знаете, обрыв и все, и вид на море. Здесь есть самые важные архитектурные памятники эпохи неолита. Это мегалиты, которые построены, огромные каменные сооружения эпохи неолита, которые построены без раствора. То есть это огромные камни. Таких мест два. Одно находится на юге Мальты, Хагар, а второе находится на острове Годза. Оно называется Джентия. Это комплекс, каменное сооружение, комплекс, который построен где-то около 4,5 тысяч лет до нашей эры. То есть они старше египетских пирамид на 1000 лет, считают археологи. Огромнейшее количество городов, крепостей, церквей, которые стоит увидеть и просто насладиться этими гигантскими сооружениями, которые возводили во времена еще рыцарей. Мальта очень
скажем, много фортификационных сооружений, много крепостей, много фортец. Они такие мощные, крупные. В принципе, здесь можно просто даже гулять по каждому городу, наслаждаться видами. Видами на восхитительное Лазурное море, видами на города построены, знаете, они желтенькие, маленькие, как из песка. Такое ощущение, что это песочные замки, которые мы строили в детстве из песка, возводя на пляжах. Помните? Так, дивіться, пані Марино, якщо продовжувати тему архітектурних споруд, взагалі там їхнього оздоблення, можливо, навіть інтер'єрів, знаємо, що у мальтійських храмах висить по 2 годинники. Яка легенда, яка історія з цим пов'язана, тому що відомо, що це не випадково? Я вам не могу конкретно рассказать про эту историю, потому что в храмах мы были очень мало, мы заходили буквально в 1-2, но мы наслаждались в основном видами города. Выходите по городу, и у вас возникает двойственное ощущение, что вы находитесь одновременно и в Лондоне, и в какой-то сказке, потому что города желтые, красные, стоят краснотелефонные будки, ажурные балконы. Види восхитительные. Что ж, знаете, у нас... Тут поехать обязательно в деревню Варшалок, это рыбацкая деревня. Там есть такие цветные лодки, восхитительно красивые. Они украшены глазами. То есть на лодках есть маленькие глазки, которые украшают эти лодки. Были сделаны для того, чтобы считается, чтобы глаза, они отгоняют злой дух, то есть не позволяют рыбаку заблудиться в водах моря. Марина, знаєте, таке враження, що ви не кілька днів перебуваєте в Мальті, а що прожили там кілька десятків років, настільки цікаво все розповіли, що і нам теж захотілося. Дякуємо, що знайшли час і чекаємо, до речі, вас у Києві і у нашій студії. Я ж нагадаю, що про Мальту, її традиції, туристичні принади нам розповіла Марина Лапа. Мер Києва Віталій Кличко підписав меморандум щодо реалізації спільних інноваційних проєктів із Київським університетом імені Тараса Шевченка та Радою директорів підприємств, установ та організацій Києва. Місто зацікавилося винаходами та ідеями студентів, тож наразі просуває співпрацю. Які вітчизняні розробки зможуть отримати підтримку, дивіться далі. Ось тут представлено на слайді наш автобус, на який встановлюється контролер, який збирає інформацію з датчиків. Це датчик топлива, це датчик входу, відкривання-закривання дверей, це датчик руху. Спеціальна комп'ютерна програма і датчики. Професор переконує, цього досить, аби принести дисципліну на дороги міста. Швидкість і місце перебування транспорту, контроль пального і навіть кількість відкривань дверей. Усе зафіксують прилади. Насамперед, переконані науковці університету Шевченка, це підвищить безпеку на дорозі. Можна проаналізувати, де знаходиться транспорт, яким шляхом він рухався, порушував, не порушував. І друге, звісно, що це частина аналітики. Аналітика, яка дозволяє проаналізувати, де знаходиться транспорт, скільки палива він витратив, чи рухався по заданому маршруту, чи з'їжджав він з нього, чи не з'їжджав. Тому що всі ми знаємо, що буває маршрутку, можна не дочекатися. А ця система дозволить це моніторити. Від європейських аналогів система контролю за транспортом як мінімум у 5 разів дешевша, як і решта розробок, що народжується в стінах університету Шевченка. Тільки за останні 5 років тут викликали понад 100 інноваційних проєктів. Зокрема, у сфері енергозбереження, екології, застосування альтернативних джерел енергії, медицини. Утім, через брак фінансування і неналагоджену комунікацію високі технології частіше втікають за кордон. Якщо казати про той грант, який ми реалізуємо, це дві європейські країни, провідні Великобританія і Франція. Через 4 роки ми маємо передати виробництво в Ізраїль, серійне виробництво, новий інноваційний продукт. Це препарат, який для лікування ракових захворювань, тобто серйозних онкологічних захворювань, якщо так сказати. Великий потенціал науковців, зокрема і тих, хто працює в стінах університету, потрібно втілювати на батьківщині, переконаний міський голова Віталій Кличко. Зокрема, Київ зацікавлений у співпраці зі столичними вишами. Нові технології – це підґрунтя для того, щоб наше місто розвивалося. Реалізація нових технологій в управлінні містом ми вже реалізовуємо. Ми реалізовуємо закордонні технології, вивчаємо досвід, але у нас є багато ідей, сучасних ідей, фахівців, науковців. І наше завдання для того, щоб зробити всі умови і використовувати цей потенціал у нас на батьківщині. Наміри співпрацювати в реалізації інноваційних проєктів Національним університетом Шевченка місто скріпило меморандумом.